І наостанок гучно та запально відзначили День молоді у Корабельному районі. Святковий концерт підтримала команда народного депутата Артема Ілюка. Тисячі миколаївців заспівали улюблені хіти разом із гуртом «Огонь». День молодежи действительно очень классный праздник, это напомнить о том, что у нас город молодой, и молодежи достаточно много у нас, и она самая лучшая. Поэтому мне хотелось обратить всех, что у нас молодые ребята сегодня не шляются где-то там по стройкам, а хотят современного нормального отдыха культурного. Молодь заполонила площу перед будинком культури металургів ще до початку концерту. Усі пісні підхоплювали з перших акордів. На сцені разом із вже відомими виконавцями молоде покоління. Миколаївська зірка Катерина Тихонова виходить співати разом із донькою Міланою. Для мене це гордість, тому що моя мама знаменита в цьому місті, і я хочу бути, як вона. Дня у дівчинки збуваються одразу дві мрії. Вона співала на великій сцені як справжня зірка та отримала неочікуваний подарунок від Артема Ілюка. У тебе є мечта? Маленька. А ну закрой глаза. Мечти не розбуваються. Не підсматривай, Мілана, не підсматривай. Ми закриваємо. А ми підтримуємо тебе у світі. У меня их три, теперь у тебя будет твой друг. Друзья, слезы счастья! Головним же сюрпризом для всіх, хто зібрався відсвяткувати День молоді у Корабельному районі, був виступ запальних столичних гостей. Гурт «Огонь» підриває публіку. Площа співає. Площа танцює. Хлопці з гурту «Огонь» видають хіт за хітом. Таке драйвове та гучне свято вже точно запам'ятається миколаївцям. Это супер теплый прием, мы очень благодарны группе «Огонь». День молодежи вообще мой любимый праздник. Молодежи я желаю, самое главное, верить в себя, никогда не останавливаться, двигаться вперед. На самом деле слушать себя в первую очередь, прислушиваться к друзьям, к своим родителям, к старшим товарищам, но поступать так, как велит разум и сердце. Я знаю, что те, кто действительно хотят, даже если не хватает каких-то знаний, они обязательно достигнут того, чего желают, если будут двигаться вперед, не смотреть по сторонам, не бояться, а верить. Уверенно идти к своей цели. Всем удачи и успехов!